Вулиця Гірська. Люди озвучують наболівші проблеми. Одна з них – нестерпний сморід, обурюється пані Наталя. Ні, ну це невиносимо. Я вчора, допустим, ходила, мені голова розболілася, ходила, просто мене стошнило, тому що, ну, знаєте, це таке відчуття, що ти живеш в туалеті. В гниющем, таком хорошем, в котором нет ни хлорки, ничего. Вот этот весь запах этих фекалий, вот это вот, можете представить, вот стоник, вот этот запах дует, там ничего не делается, все это стоит, бродит, играет. Також жаліються на небезпечну дорогу. Гніваються, мовляв, до них і швидка не завжди доїде. Нікому не треба, поки ЧП буде щось случиться, не доведи Господь. Воно завжди так виходить. Да. Случилось, починають думати. Пояснюють, дорога вузька, крута, дві машини – вже затор. У дощ та сніг шлях стає ковзанкою. Пан Володимир каже, вже 5 років пише звернення та у відповідь лише обіцянки. А тут у нас не тільки ми. От ми воєнні ось тут стоїмо, да? Ми не можемо піднятися. Да? От вони стоять тут, локаторщики морські, да? Теж піднятися не можуть. А вдруг з ним щось завести, оборудовання треба. Вони не можуть завести зимою. Гололед сплошний. Як це жити? Безполезно. Обращення, так. От приїхали, полялякали і уїхали. Згадують, торік дорогу засипали шлаком, проте це не допомогло. Голова Приморської адміністрації Михайло Орліченко вислухав місцевих. Після запропонував зібратися знову цього тижня та розробити план вирішення проблем. Весь той пул проблем, який ви зараз тут озвучили, ми його перепишемо. Розб'ємо на категорії. По пунктам від малого до великого будемо йти. От план такий. Он честный, и мы будем с вами все время на связи, вы будете контролировать выполнение, чтобы не звучало, что о вас кто-то забыл. Тож за подальшим розвитком подій стежитимемо разом із вами. Анна Мальцева, Володимир Безублюков, інформаційна програма «Дзеркало».